Перемагають усі. Під таким гаслом у спортзалі Палацу дітей та юнацтва змагалися діти з інтелектуальною недостатністю. Участь у грі взяло понад 50 дітей. Спеціальну олімпіаду у Вінниці проводять впродовж 10 років. Роман Гах продовжує. Ми у спортзалі Палацу дітей та юнацтва. За моєю спиною проходять змагання з баскетболу. Вони відбуваються в рамках спеціальної олімпіади, участь у якій беруть діти з інтелектуальною недостатністю. Участь у змаганнях, які пройшли під девізом «Перемагають усі», взяло понад 50 дітей з особливими потребами. В залежності від фізичних можливостей учасників, кожна з команд зіграла 2-3 матчі. Грати у баскетбол людям з інтелектуальною недостатністю допомагали волонтери. М'яч у кільце вони не кидали, лише роздавали передачі. Ці змагання – це ще раз змога разом провести час, пограти. Діана грала в команді, забила гол, намагалась забити гол. Я, як її друг, підтримую, вболіваю за неї. Тут така можливість знову ще побачитись, пограти разом і познайомитися з новими друзями. Діана, як тобі сьогоднішній баскетбол? Нормально. Таку спеціальну олімпіаду проводять у Вінниці уже впродовж 10 років. Кожного разу обирають інший вид спорту. Турнір організовує міський центр соціальних служб для сім'ї дітей і молоді спільно з корпусом МИРО Сполучених Штатів Америки. Це чудова програма для таких особливих людей. Я вже близько 3 років в Україні, і мені дуже приємно бачити усміхнені обличчя. Видно, що гра та підтримка додає цим дітям ентузіазму в їхні серця. Це є міжнародна програма. Ми є учасниками цієї програми з 2003 року. Програма охоплює майже 100 країн світу. У нас є 6 команд. В основному це громадські організації та реабілітаційні центри міста, які працюють з такими дітьми. Усі учасники турніру, незалежно від зайнятого місця, отримали медалі та подарунки. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».